Я вітаю вас в ефірі телеканалу «Миколаїв». Ви дивитесь новини, в студії працює Денис Іванов. І розпочинаємо з найголовнішого – погляду актуальних відеоматеріалів, підготовленими нашими кореспондентами. На Миколаївщині від грипу загинули 4 людини. Як оберегтися від вбивчої інфекції – у нашому сюжеті. Чи поспішають миколаївці на допомогу безхатченкам? Наші кореспонденти провели соціальний експеримент. Про результати – далі. До 25-річчя обласної спілки художників України презентували нову експозицію. В Україні за 3 тижні від грипу загинуло 83 людини. У більшості областей на карантин закриті школи та дитячі садочки. І хоча на Миколаївщині епідеміологічний поріг не перевищений, наші школярі також знаходяться на вимушених канікулах. Що радять лікарі в період розгулу хвороби, дивіться в нашому наступному відеоматеріалі. Від вірусних захворювань на Миколаївщині загинуло 4 людини. Летальних випадків, кажуть лікарі, можна уникнути, якщо не займатися самолікуванням і вчасно звертатись до медиків. О чому я повинна предупредити? Не увлекатися препаратами для імуностимуляції. Тобто активними імуностимуляторами ні в якому випадку не увлекатися. Об'ясняю, чому. Є друга сторона медалі імуностимуляції. Якщо буде якась інфекція, не обов'язково це буде грип. Ваш иммунитет может сработать против своего собственного организма, то есть может включиться аутоиммунной реакцией. Збільшення кількості хворих на грип та ГРВІ лікарі очікують у найближчі 3 тижні, але сподіваються, що розповсюдження хвороби обмежить карантин, який запровадили для школярів та дошкільнят з 25 січня. Що ж стосується вірусу H1N1, в області зафіксували кілька хворих з цим штамом грипу. Та лікарі запевняють, їх вчасно госпіталізували, загрози немає. У нас підтверджені є у 2 жінок беременних, які були госпіталізовані, підтверджений цей штам вірусу H1N1. По другим випадкам поки у нас інформації немає, тому він таки є, циркулює, але скажу вам, він вже не перший рік у нас. Щоб уникнути ускладнень від грипу, лікарі рекомендують вчасно звертатись по допомогу до спеціалістів. Не варто відвідувати місця масових скупчень людей. А в якості профілактики лікарі закликають пити побільше рідини та носити марлеву пов'язку, яку необхідно замінювати кожні 2 години. Денис Іванов, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. В Україні стартував 3-й раунд додаткової вакцинації проти поліоміеліту. Про це повідомляє прес-служба Міністерства охорони здоров'я. Для придбання 4,5 тисяч доз вакцини Європейська комісія виділила 900 тисяч євро. Всі області країни вже отримали вакцину, яка є безкоштовною та безпечною. В Україні кожна дитина від 2 місяців до 10 років має бути вакцинована проти поліоміеліту. В перших 2 раундах додаткової імунізації вакцинувалися діти від 2 місяців до 6 років. 3-й раунд охопить усіх дітей до 10 років. Як повідомили у Міністерстві охорони здоров'я, мета додаткової імунізації – зупинити розповсюдження поліовірусу. Його циркуляцію може зупинити тільки охоплення вакцинацією 95% дітей. Планується, що 3-й раунд вакцинації триватиме 2 тижні. Але, зважаючи на епідситуацію із захворюваності на грип та ГРВІ, в країні його тривалість може бути подовжено. І до менш приємних новин. 3-річний Максимко Салтиков потребує нашої з вами допомоги. У хлопчика рідкісне онкологічне захворювання. Аби жити далі, потрібна дороговартісна операція – 158 тисяч євро. Для родини – непід'ємна сума. Висока температура, постійна кровотеча та болі у животику. З такими симптомами Максимко з мамою потрапили восени минулого року до онкогематологічного відділення Миколаївської обласної лікарні. Діагноз лікарів шокував родину. У малого виявили онкозахворювання. Нам капають глюкоза, натрій, хлорид, рінгер, ресобілат. Ну і підкалують кровоостанавливаючи. У столичній лікарні діагноз миколаївських медиків підтвердили. Ювенільний гміломоноцитарний лейкоз – дуже рідкісне захворювання. Тромбоконцентрат переливаємо і препарати крові переливаємо, тому що дитину необхідно, щоб працював костний мозок сам. Пересадку доведеться робити за кордоном. А це близько 160 тисяч євро. Родина вже надіслала запит до італійської клініки. Вони хоч зараз готові прийняти Максимка.
Хочу, чтобы ребенок был жив, чтобы мы вылечились, был жизнерадостным, как все хорошие детки, гулял себе, игрался и радовал родителей. Для тих, хто бажає допомогти Максимку вилікуватися, контакти мами Олени 063-251-27-33. Наталя Приходько, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. Регіональне відділення Фонду держмайна України в Миколаївській області підбило підсумки роботи за минулий 2015 рік. З якими показниками розпочнеться рік поточний, дізнавався Павло Москальов. Миколаївська область посідає друге місце серед всіх регіонів України за кількістю приватизованих об'єктів на одну тисячу населення. Лише за 2015 в нашому регіоні приватизовано 41 об'єкт, з них 3 державної власності, 20 комунальної та 11 об'єктів спільної власності територіальних громад області. Від приватизації об'єктів тільки державної власності забезпечено надходження коштів у сумі 1 мільйон 640 тисяч гривень. Показник складає 102% від встановленого річного завдання. Також забезпечено підготовку до продажу на фондовій біржі державного пакету акцій публічного акціонерного товариства «Чорноморський суднобудівний завод» розміром майже 10% від статутного капіталу. В ході торгів, торги були з 13.10.2015, однак заявлен на придбання пакету не було. Регіональне відділення ініціювало питання перед фондом держмайна щодо зменшення вартості цього пакету або зміни способу продажу на продаж по не на підвищення ціни, а на зниження ціни. І, скажімо так, фондом держмайна наше звернення було враховано, і з 2016 року пакет акцій Чорноморського заводу продається за методом зниження ціни. В поточному році серед значущих об'єктів, які підпадають під приватизацію, державне підприємство «Володимирське» Казанківського району, радгосп «Виноградна долина» Василинівського району та державне підприємство «Племрепродуктор» Степове. Всі ці підприємства мають особливості, які вимагають для прийняття рішення про приватизацію відповідно розпорядження Кабінету міністрів України. Фондом держмайна України було підготовлено розпорядження по приватизації госпідприємства «Володимирське», яке перебуває в управлінні регіонального відділення. Міністерство аграрної політики було підготовлено розпорядження по приватизації держпідприємства «Виноградна долина» і «Племрепродуктор Степове». Однак на засіданні уряду ці рішення розпорядження прийняті не були. До прийняття змін до законодавства України про приватизацію майна. Протягом минулого року регіональне відділення здійснювало управління державним майном сільгоспідприємства «Володимирське». Доходу, отримано від реалізації продукції, на суму понад 4,5 мільйона гривень. Чистий прибуток склав понад 2 мільйона гривень. Заборгованість із заробітної плати та інших відрахувань до бюджету на підзвітному підприємстві відсутня. Павло Москальов, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. З початку року на Миколаївщині від переохолодження загинуло 12 людей. Переважно негода нещадна до тих, хто лишився без даху над головою. Для безхатченків в місті та області існують більше 300 пунктів обігріву, де можна поїсти і отримати теплий одяг. Наші журналісти провели соціальний експеримент, аби дізнатися, чому, попри всі заходи, кількість жертв від обмороження продовжує збільшуватися. Проспект Миру 2А. Тут знаходиться один з пунктів обігріву, куди можуть звернутися безхатченки. Він працює щодня і цілодобово. На місці бомбосховища розташований один з 5 цілодобових пунктів обігріву для миколаївців. Прихисток від негоди тут отримують щодня близько сотні безхатьків. Втім, вчасно вберегтись від негоди змогли не всі. Григорій розповідає, що спочатку не знав, де можна перечекати сильні морози. Відтак ночував просто неба. Ночував на вулиці, було 20 градусів морозу і плохо обмотав ноги, я не знаю, відморозив ногу повністю. Ми узнали о ньому, об этом бункері, що другого убежища не було. От і прийшли сюди. Здесь тепло, і, по крайней мере, это не на вулиці. Також в місті діють мобільні пункти обігріву та чергують соціальні патрулі, аби попередити випадки переохолодження. Відтак екстреним службам вдалося врятувати чимало життів. На сьогоднішній день з 1 января текущого року з переохолодженням обратились в лечебне учреждення 54 чоловіка, 38 із них було госпіталізовано і дана необхідна медицинська допомога. 15-градусний мороз. Ця жінка лежить просто неба. Уваги у перехожих спочатку вона не викликає, втім, пролежавши 10 хвилин, до неї таки підійшов небайдужий перехожий. Плохо.
Не, все в порядке, идите, идите. Как в порядке, если вы на снегу лежите, на холоде? Вы на самом деле очень большой молодец, очень мало кто подходит. Такий соціальний експеримент ми вирішили провести, адже в більшості випадків саме вчасна реакція перехожих може врятувати чиєсь життя. Ми вибрали декілька людних місць і, ризикуючи власним здоров'ям, вирішили перевірити, чи не байдужі миколаївці до долі замерзлого безхатька. Звертаючи увагу, більшість не наважувались підійти, втім більше 10 хвилин лежати на морозі не довелось. Цього разу більш пильними виявились поліціянти. Патрульні розповіли, що в таких випадках одразу відправляють людей до пунктів обігріву. Ви б відвезли мене на машині? Ну, звісно, відвезли б. Якщо вам би було плохо, або ви не реагували на наші команди, ми б визивали скору. Да. Просто таких ситуацій зараз дуже багато. Найближчими днями синоптики обіцяють підвищення температури, втім ризик переохолодження не зникає. Якщо ви побачили непритомну людину на морозі, дізнайтесь про її стан і чи потребує вона допомоги. У разі необхідності в Миколаєві діють пункти обігріву та гарячого харчування. Отже, не будьте байдужими. Анастасія Єчкалова, Артем Балібов, Наталя Єчкалова, телевізійні новини Миколаївщини. Яким буде розмір державної допомоги самотнім матерям і порядок її нарахування у 2016 році? Про це йшлося під час брифінгу в Департаменті соціального захисту населення облдержадміністрації. Виплати самотнім матерям з початку 2016 року здійснюватимуться за новими правилами. Ці зміни в законодавстві стали причиною для розповсюдження чуток про те, що нібито допомогу скасували. З 1 січня самотні матері і діти, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, будуть отримувати допомогу, розмір якої залежатиме від сукупного доходу сім'ї. Якщо одинока мати, наприклад, в січні місяці не встигла звернутися до органів соціального захисту населення або батьки, які ухиляються від сплати аліментів, не здали відповідні документи, здали ці документи в лютому чи в березні, до кінця березня, ця допомога повертається з 1 січня 2016 року. Тобто цей вид державної допомоги не скасовується, поки що виплати призупинили і проводиться перерахунок. Для цього до установ соціального захисту необхідно надати відповідні документи. Але зразу хочу сказати, що відсутнє зараз таке поняття, як мінімальний розмір допомоги. Якщо раніше він був, і ви бачите його мінімальний розмір, то зараз такого поняття, як мінімальний розмір, не існує. Є тільки розмір допомоги в залежності від доходів сім'ї, яка звертається. Отже, після змін максимальний розмір допомоги самотній матері для дитини до 6 років становитиме 1167 гривень. Для дитини від 6 до 18 років – 1455 гривень. Наприклад, якщо самотня мати перебуває на обліку в центрі зайнятості та отримує допомогу в розмірі 950 гривень, заявниця виховує двох дітей 5-річного віку. Таким чином, розмір допомоги на кожну дитину становитиме 850 гривень. Щоб вони якби не хвилювалися з приводу того, що допомога не буде виплачуватися і надалі. Вона буде виплачуватися, вам треба якнайшвидше прийти до органів соціального захисту населення, здати перелічені документи, і допомога буде відновлена з 1 лютого. У Миколаївській області станом на 1 січня 2016 року допомогу для дітей отримували 22 906 самотніх мам. З урахуванням доходу сім'ї змінено і порядок надання пільг окремим категоріям громадян. Для довідок у Департаменті соціального захисту запроваджено телефон гарячої лінії 0512-24-02-96. Тетяна Гуменна, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві відкрилась п'ята щорічна виставка художньої фотографії «Південний альбом». Ця експозиція присвячена 25-й річниці від дня заснування Миколаївської спілки фотохудожників України. У виставці взяли участь 14 миколаївських митців. Цьогорічною темою експозиції став портрет. 56 робіт прислали на цій виставці членами і друзями нашої організації. Это авторский взгляд фотографов, каждого из них на человека. Поэтому нам кажется, что портреты и по технике, и по жанрам, и по эмоциям очень разнообразны. А это очень интересно показать человека. Свої роботи глядачам показали як досвідчені, так і молоді автори. Серед них Анатолій Спиця – фотохудожник з Донецька.
Фотографією захопився з раннього дитинства та професійно взявся за справу лише у 2011-му. Два роки тому, через бойові дії в рідному місті, Анатолій з родиною був змушений переїхати до Миколаєва. На даний час фотограф мріє попрацювати у кінематографії. Хочеться побути в команді професіоналів, навчитися, іменно як знімають кіно, репортажне фото, тобто все, що відбувається вокруг. Сам об'єкт мені інтересен в житті. Не постановочні картинки, а те, що відбувається тут і зараз. Ігор Єрмалаєв, фотохудожник з багаторічним стажем, представив на експозиції портретне фото Андрія Кузьменка «Кузьми». Її було зроблено під час останнього приїзду співака до Миколаєва. Мене удивило, що звичайно весельчак, балагур, такий веселий Андрій, він був якийсь грустний, потеряний. І коли я пропонував зробити о ньому статтю, він сказав странну фразу. Мені це зараз вже не потрібно, мені це зараз вже не цікаво. Виставка привернула увагу багатьох городян. Її відвідали як професіонали, так і звичайні поціновувачі фотомистецтва. Дуже глибокі почуття, дуже сильні емоції. Глядя на них, завжди не залишаюся равнодушним. Мені, як портретисту, дуже цікаво вот именно портрети розглядати. Взгляд, емоції, нові ідеї, можливо, для себе почерпнути. Експозиція виставлятиметься в Миколаївському обласному інституті післядипломної педагогічної освіти до 22 лютого. Катерина Лисюк, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Школярі одного з освітніх закладів міста мали можливість поспілкуватися з працівниками нової патрульної поліції. Дітям розповіли про особливості роботи правоохоронців та влаштували конкурси з іграми та сюрпризами. Максим Суханов з дитинства мріяв стати правоохоронцем. Коли закінчував навчання у виші, якраз оголосили набір до нової поліції. Хлопець подав заявку і пройшов відбір. На подібній зустрічі вперше. Особливо вражений зацікавленістю малечі у роботі правоохоронців. Більше всього питання заповнювався, спросили, доводилось ли нам убивати. Це як-то заповнювалось. І заповнювалось, то дівчинка спрашувала, як стати поліцейським, що для цього потрібно. Тобто, понравилось, що вона інтересується цим. Серія подібних зустрічей відбудеться у всіх районах міста – в школах та бібліотеках. Долучитись до цікавих зустрічей матимуть можливість і дорослі. Ми знайомимо діток младших класів з новим поліцейським, предоставляємо їм можливість пообщатися з цими людьми, послухати їх, задавати питання і определити для себе, що таке зараз новий поліцейський. Зустріч влаштували для дітлахів четвертих класів Миколаївської загальноосвітньої санаторної школи-інтернат номер 7. Малеча подивилась повчальні мультфільми, розгадувала кросворд, влаштувала поліцейським автограф-сесію. Я теж хочу стати поліцейським, тому що я добре навчаюся, я відмінник. Я теж хочу стати поліцейським ще раз, тому що ця робота дуже класно, так скажу. Мені дуже сподобалась сьогоднішня зустріч, вона дуже повчальна, і мій брат теж робить в поліції, і мені дуже подобається, як він робить і захищає нас. Серед дітлахів був оголошений конкурс малюнків на тему «Моя патрульна поліція, моя совість». Найактивнішим учасникам заходу подарували пам'ятні сувеніри. Юлія Анісімова, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. І це була остання інформація на цю годину, тож я прощаюся з вами до наступних зустрічей в ефірі. Бажаю гарного настрою та вдалого завершення дня. На все добре.